Далі пісень се іменує «Були в мене у коморі гроші». Так, були в мене у коморі, то перед покладом вже розумієте, м'яла сам в коморі. А це були у ті гроші? Справді. Většinou trapím díl diváky, ale dneska jsou moc chytří. Super, ano, hroši jsou ukrajinské peníze a píseň je vlastně o tom, že dívka měla v komoře spoustu dobrot a pokaždé za ní chodil nový ženich a ona si myslela, že je některý z těch ženichů si ji vezme, no a nevzal. Bude v mene u komory hroši. Були в мене у коморі гроші, були в мене у коморі гроші. Пип-пип, я пила, ти казала, я носила гроші для милого Альоші. Ей-ей, пип-пип, я пила, ти казала, я носила гроші для милого Альоші. Були в мене у коморі вишні, були в мене у коморі вишні. Пип-пип, я пила, ти казала, я носила вишні, поки вони не вишні. Ей-ей, пип-пип, я пила, ти казала, я носила вишні, поки вони не вишні. Було в мене у коморі пиво, пиво! Було в мене у коморі пиво. Пип-пип, я пила, ти казала, я носила пиво для милого пива. Я не знаю, я не знаю, я не знаю, я не знаю.